Одразу поясню, чому така назва. Якщо розглядати асортимент Black Diamond, кемпінгові ліхтарі часто залишаються поза увагою. Так само серед усіх кемпінгових ліхтарів продукцію Black Diamond помічають в останню чергу. Тому я вирішив зняти серію відосів, оглянувши всю лінійку кемпінгових ліхтарів від Black Diamond. Тож, погнали! Почну з першого ліхтаря, який і надихнув мене зняти це відео. Це модель Volt на 250 люмен. Його головна особливість – це можливість працювати як від акумулятора, так і батарейок. На мою думку, ліхтарі з акумуляторами мають свої переваги, так само як і ліхтарі з батарейками. А коли ці дві опції об'єднуються, це взагалі імба. Ну, тобто ідеально. Вольт при максимальній потужності може працювати 6 годин на акумуляторі та 18 годин на батарейках. В сумі це 24 години. І це ого-го. Щоб ви розуміли, ліхтар Biolight Alpine Glow на 250 люмен, який дорожчий на 600 гривень, працюватиме на максимальній яскравості лише 5 годин, що на 19 годин менше, ніж у моделі Вольт. І, до речі, по вазі вони приблизно однакові, це з урахуванням батареї. Кемпінговий ліхтарик Volt можна використовувати як повербанк, але його акумулятор має ємність лише 2600 мАч, тож ця функція може бути корисною лише як аварійне джерело підзарядки. Щодо режимів. Ліхтар має звичайне розсіяне світло з регулюванням яскравості від 10 до 250 люмен, а також стробоскоп, який теж можна відрегулювати. Так, в цьому він трохи програє Alpine Glow, але для походу більше і не треба. Також є великий гачок для підвішування ліхтаря. Підсумуємо. Volt ідеально підходить для довгих походів, коли ви плануєте перебувати на природі більше ніж одну ніч і не матимете можливість підзарядити ліхтар. Його пласка форма робить його зручним для транспортування, адже він не буде випиратися з бокової кишені. Можливість використання як акумулятора, так і батареїк робить цей ліхтар універсальним. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Наступний огляд буде на модель Arbiter 650. Це прямий конкурент, на мою думку, мого улюбленого ліхтаря Alpine Glow 500, який теж у мене позаду. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі у Шамбалі.